У Франції епідемія грипу. Від жовтня інфекційна хвороба забрала понад 1100 життів, повідомляє Національна агенція громадського здоров'я, підпорядкована Міністерству охорони здоров'я. Епідемія охопила всі регіони, але ще не досягнула свого піку. Найбільш уразлива група – населення віком за 75. Таких пацієнтів чи не половина від загальної кількості госпіталізованих. Лікарі радять вакцинуватися і вдаватися до профілактики.